Пошкодили двері, проникли у підвальне приміщення, а згодом і в будинок. Здалося, план зловмисників удався, але на гарячому їх застукали правоохоронці. Господар встановив сигналізацію і, як виявилось, не прогадав. Матеріальна шкода є, але незначна. Поламані двері і новини підготовлені тут за мною якраз лежать. То, що вони сподівалися винести, ну не знаю, може щось і більше хотіли винести. Тобто є дрібні речі, які можна винести, от вони їх, напевно, пакували собі. Як виявилось, будинок потерпілого вже не вперше приваблює домушників. У минулому році у нас була ситуація, правда, проникнення в будинок не було, але у підвальному приміщенні розбито було вікно. Ну, вікно із трьох стекол складається, одне зовнішнє було розбито, проникнення в будинок не було. І було теж, ну, можливо, початковий елемент злому дверей у підвальному приміщенні, похожий до того, як тепер було зламано. На цей раз поживитися чужим майном спокусились двоє неповнолітніх хлопців. Одного затримали на місці злочину, інший подався навтюки, правда, ненадовго. Під час обстеження побачили, що через задні двері вискочили двоє. Один через забор, одного спіли зразу в дворі зловити. Передали орієнтування іншому наряду, який був недалеко. І вже другого на об'їзній трасі другий наряд спіймав. Одному із зловмисників 16 років, другому незабаром виповниться 18. І він вже притягався до відповідальності за подібні злочини. Обоє жителі Ужгорода. Наразі правоохоронці проводять слідчі дії. За результатами неповнолітні відповідатимуть за свої вчинки.